Вікторія Бутенко переїхала до Тернополя з Херсона у вересні минулого року. Розповідає, за цей час переїжджала з 4 квартир. Каже, перший місяць вона проживала в рідного брата з його сім'єю. Потім почала сама орендувати житло. Спочатку я знайшла квартиру. Все підійшло, але хазяїн не згодився, тому що дізнався, що ми переселенці. Потім через 2 дні подзвонив ріелтор, домовились, ніби все згодились. Якось так. Прожили ми майже там рік, все добре. Потім вийшло так, що повернулась дочка з внучкою, ну, довелось переїхати. Вони нам допомогли, звісно, в принципі, нормально. Але теж тут був нюанс, переїхали в той будинок, де вони нам допомогли. Як виявилось, він був на продажі. Нам про це ніхто не сказав. Вікторія розповідає, у квартирі, яку вона потім орендувала, прожила 3 дні. Згодом її знову виселили. Ну, це зараз ось остання квартира, на яку я переїхала. Умови звичайні. Звичайно, без ванної кімнати, тому що ванна кімната там жах. Її зараз до ладу намагаємось привезти. І теж виявилось недавно, як що квартира на продажі. Мене заспокоїли тим, що типу договір є. Але я вам скажу так, що договір цей навіть цього не забезпечує, тому що в мене мої рідні теж живуть за договором, і їм вже 3 рази піднімали квартплату. На початку, якщо приїхав, ти могла знайти однокімнатну квартиру і за 4-5 тисяч, зараз однокімнатна від 6 до 9 тисяч, але це теж залежить від умов, від ремонту, так скажемо. У 2022 році попит на оренду квартир зріс на 50%, розповідає голова Тернопільського відділення Асоціації фахівців з нерухомості України Марія Хомен. Каже, це через те, що до Тернополя приїхали люди з міст, де проживати було небезпечно через війну Росії проти України. Відповідно, і ціна на оренду житла в місті зросла вдвічі. Якщо можна порівняти, наприклад, однокімнатну квартиру, можна було таку звичайну, вторинний ринок можна було зняти за 4-5 тисяч до війни, то це було 8. Цьогоріч кількість людей, яким потрібне орендоване житло, зменшилася на 20%, розповідає Марія Хомен. За її словами, порівняно з попереднім роком, орендна плата знизилася до 15%. Ріелторка Мар'яна Хомен каже, цьогоріч зросла також ціна на купівлю квартир. Це я говорю про новобудови. Якщо говорити про вторинне житло, також ціна зросла, але відносно трошечки менше, можливо, на 10%. Стосовно цієї квартири, вона є популярна через те, що вона 11-й поверх, тут гарний краєвид на парк. Вона зонована, оскільки кухня-студіо і окрема спальня, вона найбільш популярніша така серед молоді. Зараз ми заходимо в квартиру з ремонтом. Це однокімнатна квартира в центрі міста. Її найбільше покупляють це молоді пари або для здачі в оренду. Стосовно попиту, все ж таки більш популярніші квартири сирі, оскільки люди купляють, вже роблять ремонт під себе і вже бачать, який наскільки бюджет вони можуть витратити. Стосовно квартир з ремонту, вони значно дорожчі, ніж сирі. Порівняти по цінах, сирі квартири – це $600 за метр квадратний, як ми були на попередній, навіть 580, а так зараз же коливаються від 700, можливо, навіть і $800 за метр квадратний. Марія Хомен каже, зараз найчастіше купують квартири військовослужбовці, військові медики та переселенці, які можуть скористатися державними кредитними програмами. За цей рік сімей 10 купило квартир. Це є вдови воїнів, які загинули в нашій повномасштабній війні. І вони купують житло вже на виплату, цю, що надається державою за загиблим воїном. Ціна на купівлю квартир піднялася восени, каже Марія Хомен. Однокімнатну квартиру в новобудові, середній поверх, від 45 до 50 квадратів з ремонту можна було купити в середньому за 45-46 тисяч, то після різкого зростання, отакого, скажімо так, практично це було день-два-три, і почалися підніматися ціни, цю вже квартиру також можна було купити вище 50. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.